На ювілейній виставці були представлені 130 робіт видатного українського художника Олександра Фатєєва. Він презентував картини, які написав ще у 70-х роках, тому експозиція має ретроспективний характер. Роботи написані акварелью, чисто в стилі реалізму, обыкновенного реалізму. Тобто то, что собой представляет интересующий меня пейзаж, он отражен, конечно, с моей переработкой, с моей интерпретацией, но приблизительно такой, как он есть на самом деле. Близькі, друзі, рідні та просто шанувальники завітали на виставку, аби підтримати та привітати з днем народження друга та митця Олександра Фатєєва. Всі запрошені з зацікавленістю та з захватом роздивлялись запропоновані картини. Картини, звісно, воодушевляють жити і любуватися природою, і стимулюють доброму спілкуванню між людьми. В акварели он, я считаю, такой непревзойденный. Он даже делал мне несколько картин, я у него покупал много раз. На шелке китайский такой, знаете, мотив. А на шелке писать акварель – это вообще очень сложно. Это особая техника, и этому надо научиться, а он молодец. Настолько объемная выставка и разножанровая. Здесь и пейзажи, и натюрморты, и очень колоритные, очень светлые. Очень понравились ряд пейзажей, там особенно такие непритязательные. Навевают какое-то такое лирическое, забытое ощущение правды, вот, которого сейчас во многом произведений искусства не хватает. Наразі всі відвідувачі мають змогу насолодитися виставкою, дізнатися більше про творчість та життєвий шлях художника. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».